Всім привіт! Вітаю на каналі Скажений Бензопильщик. Хочу вам показати свої бензопили ProCraft GS52T, ProCraft GS300S і ProCraft Шуруповерт. Але на даний момент буду показувати тільки бензопилу ProCraft GS52T, як вона в роботі. Це поки що відставимося в сторону. Будемо знімати бензопилу. Якщо комусь подобалось, ставимо лайк, підписуємося на канал.